чотири очки, які є так чи інакше вже чемпіонськими, вони були перед стартовим свистком в сьогоднішньому матчі між цим клубом і Олександрією. А тим часом Шулянський, або ж Шуля, як його називають партнери, забуває теж свій логічний м'яч, прийняв його, обробив і легко виконує зліво, під дальню стійку теж свідоме виконання. Знову ж таки, теж без поспіху, як і Петросенко, подібним чином відзначився, але з іншої зони. Відзначаємо Ярослава Надольського, який продовжує.